Доброго ранку. Починається восьма доба протистояння водній стихії, порятунку людей та ліквідації наслідків цього жахливого російського теракту. Зберігається тенденція на спад рівня води. Станом на ранок середній рівень підтоплення становить 2 метри 70 сантиметрів, що на 27 сантиметрів менше, ніж вчора ввечері. На правобережжі і підтопленим залишається 3600 будинків в 31 населеному пункті. Протягом минулого дня вода відійшла від 200 осель. На жаль, маємо загиблих. Вчора у Херсоні виявили тіла двох потепельників, невідомої жінки та 50-річного чоловіка. Зараз відомо про 10 загиблих через підрив Каховської ВЕС. Ще 20 отримали поранення. Безвісти зниклими вважаються 42 людини. Щодо рятувальної операції. Участь, в якій зараз бере 1660 осіб та понад 213 одиниць техніки. З підтоплених міст, селищ та сіл вже вдалося врятувати 2757 людей, серед них 263 дитини та 77 малобобільних осіб. Їх розселили в тимчасових пунктах евакуації або вивезли до інших регіонів, котрі гостинно зустрічають херсонців. Головне, що ці люди тепер в безпеці і забезпечені всім необхідним. Лівий берег. Ситуація надалі залишається надзвичайно критичною. Там під водою 17 населених пунктів, і в жодному з них Росія не поспішає рятувати людей, котрі через них опинилися в смертельній небезпеці. Ми ж робимо все можливе, аби врятувати наших людей звідти. Нині з лівобережжя вдалося вивезти 133 людини. Вистоїмо, поборемо. Слава Україні!